Дорогі браті і сестри, у сьогоднішньому посланні святий апостол Павел промовляє: «Молю вас, браття, щоб благодать, прийнята вами, була прийнята недаремно». Цими словами вказується той факт, що ціль християнського життя не просто набувати благодаті, але щоб ця благодать була прийнята і набута недаремно. Благодать – це вільний Божий дар. І кожен із нас має, окрім того, що ми створені Богом, а це великий дар, очищені Його жертвою, це теж великий дар, має і інші дари. Один, наприклад, ніколи не скаже нікому кривого, образливого слова, для іншого немислимі блудні гріхи, а третій – жертовний, віддасть все ближньому. І сьогодні ці дари порівнюються із талантами, які віддає один хазяїн своїм рабам в той час, коли відправляється в іншу далеку країну. Віддає не просто, а з очікуванням, коли повернеться, забрати своє із прибутку. І стається так, що дійсно безгнівний може бути блудником, незаздрісний, незастрахований від того, щоб стати п'яницею. Той, хто не осуджує, не застрахований від того, щоб не стати вбивцею. І якщо ти, звершуючи весь закон, потім зрішаєш в чомусь одному, то ти автоматично порушуєш увесь закон. І хто про це пам'ятає, перед очима того завжди буде розуміння того, що якщо мені дали якусь міру талантів безкоштовно, то перед моїми очима це не буде стояти. Я буду трудитися, старатися для того, щоб приумножити цю міру талантів і з вдячністю повернути назад. Так сталося і з двома першими рабами. Одному рабу хазяїн дає 5 талантів, іншому дає 2 таланти, і третьому дає всього 1 талант. Але із кожним цим рабом хазяїн поступає справедливо, адже він дає їм по їх силі, по їх мірі і можливості. І в кожному із цих 3 мір талантів – 5, 2 і 1 – є своя повнота щастя, яка потрібна цим рабам і для того, щоб їх використати належним чином, для того, щоб отримати справедливий прибуток і для того, щоб принести їм радість. І от стається так, що коли повертається хазяїн, то перший раб приносить йому інші 5 талантів, які він набув, працюючи, які він використав для діла, приносить в дарунок назад до ніг правителя 5 талантів і каже: «Ось ти мені дав 5 талантів, і я повертаю тобі інших 5». І він чує в свою адресу похвалу. Хазяїн каже йому: «Вірний і добрий раб, у малому ти мені був вірним, над великим тебе поставив». Так стається і з тим, хто отримав 2 таланти. І його хвалить, а той раб, котрий отримав 1 талант, приходить і приносить до ніг хазяїна той 1 талант і каже: «Я знаю, хазяїне, що ти людина жорстока, що ти собираєш там, де ти не розсипав, що ти жнеш там, де ти не сіяв, і ось я віддаю тобі твоє». Здавалося б, з першого боку, це справедливо. З одного боку, нема засуджувати за що цього раба, але хазяїн називає його лукавим і лінивим рабом. Чому? Перш за все тому, що цей третій раб свідомо відмовляється від такого благодіяння. Він не вважає за потрібне віддавати хазяїну більше, аніж в нього вложено.
І він вважає принципово справедливим те, що я віддаю тобі лише твоє, і які можуть взагалі бути в тебе, хазяїне, очікування від мене, якщо ти требуєш від мене те, до чого не вложив мені ні сил, ні здатності, ні розположення. І тоді ми чуємо в Євангелії гнівні слова цього хазяїна, що ти лукавий і лінивий раб. Дійсно, тому лукавий, що за кожною принциповістю завжди криється лінь. Адже та людина, яка має таланти і трудиться для того, щоб набути інші, яка має ярко виражені одні якості в душі і в житті, але ця людина трудиться над собою, не зупиняється на досягнутому, то попутно така людина, вона набуває і інших дарів, інших талантів, інших якостей. А та людина, яка не трудиться, яка ліниво, як і третій раб, закопує цей талант в землю, людина, яка не вважає за потрібне тратити ресурси своїх власних сил, така людина подібна до третього раба, лінивого і лукавого. І тому хазяїн каже, що чому ти вчинив так? Тобі належало було б краще взяти цей талант і віддати його торгуючим. І я б забрав би потім своє із прибутком. І хазяїн повеліває кинути слугам його в незавидне місце, де буде плач і скрежет зубів. Чому така участь спіткала третього раба? Чому і в нашому житті ми ризикуємо стати на подібний шлях, мотивуючи і своє небажання умножати в собі дані нам даром Господом таланти в своєму серці, в душі, якості своєї душі? Ми дуже часто лінуємося піднестися самі над собою, забуваємо, що в Божому світі Божі закони. І Господь говорить у притчі, що у того, хто має, приумножиться. Тобто той, хто трудиться для того, щоб набути, той, хто не зупиняється на досягнутому, той і буде мати можливість побачити плоди своїх трудів. А той, хто лінується трудитися, той, хто не жертовно підходить до цього питання, хто не затрачає свої власні сили і стремління, волю душі для певного діла, той, хто нехтує отим початком, який закладений у нашу природну сутність самим Богом, не приумножає, не облагорожує коштовний камінь своєї душі. А в кожному із нас він є в серці, адже це самий перший талант, який, як споконвічна даність нашому народженню, дається нам Богом у нашу безсмертну душу. То така людина подібна до лінивого раба, раба лукавого, і таку людину очікує та сама участь. У Божому світі діють Божі закони, і як би ми не хотіли, не старалися по-іншому, ми не зможемо принести Богові вдячності істинної, вдячності нелицемірної, вдячності, яку Бог чекає від нас. Як інколи важко в нашому житті просто подякувати. Як часто ми спішимо, і круговерть життя заставляє нас забуватися. І елементарна вдячність, вона завжди облагорожує нас. Вона нагадує нам про ті таланти, які Господь дав нам, які терпляче очікує від кожного із нас отримати у свій час. Амінь.